Сумна новина. Цієї ночі в лікарні Мечникова від важких поранень помер боєць Микола Метлінський. 25 травня старший сержант Збройних сил України під час обстрілу бойовиками прикрив власним тілом свою доньку, яка служила санінструктором разом із батьком. За інформацією головного лікаря шпиталю Сергія Риженка, минулої ночі медики 4 рази реанімували чоловіка, проте врятувати його таки не вдалося. І напередодні в цій же лікарні померли ще двоє українських захисників. Юрій Довганик одержав тяжкі травми унаслідок ворожого обстрілу. Костянтин Гранів був смертельно поранений у голову ворожим снайпером.